У даного відео ми розглянемо моделювання ось такої деталі на підставі ескізування та команди видавлювання. Перший крок – це створення ескізу на верхній площині. Ми утворюємо прямокутник та надаємо йому розмірів за висотою 200, за довжиною 100 мм. Далі ми скористаємось командою утворення офсет на підставі існуючої геометрії, зі зміщенням дублюється ця геометрія на відстань, наприклад, 15 мм. Також ми маємо змогу змістити розмір. Далі ми створимо на вуглових елементах коло з діаметром 15 мм та скористуємось командою копіювання. Але нам потрібно спершу активувати команду копіювання, потім видалити об'єкт для того, щоб була доступна функція створення копій. Отже, ми оберемо декілька елементів з зажатою клавішою Shift та здублюємо їх ось наступним чином, розташуючи по вугловим елементам. Створимо командою Fillet скруглення на 15 мм за усіма кутами цього прямокутника. А також ми створимо внутрішній контур допоміжної лінії, виділивши та натиснувши у скетч-палітрі відповідну іконку. Далі нам потрібно вийти з ескізу, натиснувши Finish Sketch, і скористатись командою видавлювання. Замкнені контури можливо видавити та отримати отвіри у тих містах, які ми не видавлювали. Далі ми створимо новий ескіз на верхній поверхні цього елементу. Скористаємось командою проєцування для того, щоб на цей ескіз спроєцювати геометрію існуючого елементу. Після цього ми створимо допоміжну лінію на центрах вертикальних та горизонтальних ліній, що до цього спроєцювали на цей ескіз. За центром створимо коло, наприклад, з діаметром 65 мм, та перетворимо його на основну лінію. Створимо ще одне коло з діаметром, наприклад, 55 мм, теж основною лінією. Завершимо ескіз, натиснувши відповідну кнопку, та видавимо командою видавлювання ось такий базовий елемент. Далі нам потрібно зробити пройми. Для цього ми на бокових поверхнях створимо ескіз, скористовуючи команди проєктування. Спроєктуємо верхню та нижню прями на цей ескіз. Далі за допомогою допоміжної лінії за центрами проведемо вісі та основними лініями створимо пройми за наступними розмірами. Наприклад, це будуть розміри для верхньої пройми 10 мм довжина та висота приблизно вдвічі більше або втричі. Це буде 30 мм. Це буде
половина верхнього пройму. Створимо половину нижнього пройму з розмірами 5 на, наприклад, на 5 мм. Та продублюємо з відображенням команди дзеркало ці елементи зажатим шифтом. Берем всі елементи нижнього отвіру та всі елементи верхнього отвіру. Після цього оберемо лінію віддзеркалення та натиснемо ОК. Отже, ескіз завершено. Нам необхідно скористуватися ще раз командою видавлювання, обравши ці елементи. Якщо ця команда буде перетинати існуючу деталю, буде створено отвір. Отже, ми створили усі елементи цієї деталі. Нам потрібно буде зберегти у теку літньої практики цю тривимірну модель, натиснувши Ctrl-S або із меню обравши збереження. Надамо назву збереження. Далі нам необхідно буде створити кресленик цієї деталі. Щоб створити кресленик, нам необхідно вже збережений елемент. Отже, натискаємо створення кресленика із дизайну, з тривимірного, обираємо формат А3 та чекаємо, доки промалюється робочий простір. За умовченням ви маєте змогу змінити масштаб та тип базового виду. Отже, нас влаштовує цей вид, обираємо з схованими лініями та натискаємо Interference Edges. Далі створимо Projected опрацьовані види. Це вид згори. Налаштовуємо його позицію. Та боковий вид. Налаштовуємо його позицію. Також зробимо ізометричне відображення цієї деталі. Нам потрібно буде скористуватись командами, наприклад, для створення центрів на отвірах та іншим команд, наприклад, створення вісьових ліній у потрібних місцях. Також нам необхідно буде створювати розміри. Це основні розміри, завдяки котрим ми маємо змогу створити ідентичний кресленник. Діаметральні розміри для характерних елементів. Можливо користуватись гарячими клавішами. Клавішою D активую команду Autodimension, тобто автоматичне розповсюдження розмірів. Та можливо використовувати горизонтальні та вертикальні розміри для того, щоб ми мали змогу задати габаритні розміри нашого елементу. Встановлюємо в характерних містах, тобто розміри для проймів та виступів, якщо вони присутні в нашій деталі. Можливо змінювати розташування розмірів, користуючись відмітками редагування. Ми бачимо, що ізометрична проєкція теж є каркасною моделлю. Отже, для того, щоб змінити тип подвійним клацанням, відкриємо вікно редагування налаштувань віду та оберемо твердотілий вид із скритими контурами. Отже, ми бачимо, що ми зробили
усе, що потрібно. Нам потрібно надати розміри для встановлення отвірів на відповідних розмірах. Та нам потрібно буде зберегти наш кресленик у теку, натиснувши збереження кресленика. На цьому ми завершаємо цю роботу. Дякую за увагу, нехай вам щастить і на все добре.